добрий суботній вечір вам. Я сподіваюсь, вітер не дуже задуває в мікрофон, але, на жаль, я не можу керувати вітром. Знаходжусь я на території індіанці. Що вони роблять? Вони продають сувеніри. Ось на що вона зараз. Моя дорогенька розсихувалася, що я їй сказав, поклади трубку, бо я етер намагаюся зробити. Ти мені постійно наярюєш. А, так, якось в мене змінилося те, як в етері ви з'являєтесь, і я ваших коментів, на жаль, не бачу. І тому, якби я на них відповісти не можу, як я розумію. Щось тут, якийсь апдейт пройшов в айфоні. А, ну, позаду мене один з так званих трейдінг-пост. Це трейдінг-пост, це місця, де коли подорожували далі на захід переселенці, вони, хтось там зупинявся, наприклад, або індіанці це робили, і вони влаштовували трейдінг-пост. Це місце, де можна було відпочити, щось на щось зміняти, щось придбати, щось продати і все таке інше. От. На сьогоднішній день індіанці займаються все, чим вони займаються в Сполучених Штатах. Вони живуть по резерваціям, які є їхньою суверенною територією, на які закони Сполучених Штатів не розповсюджуються. От. І окрім штату Оклахома, де в штаті Оклахома живе десь 35 племін, тобто націй, і живуть вони де завгодно, проміж кого завгодно, тобто там немає абсолютно ніякої сегрегації. Цю сегрегацію індіанці, вони самі якби витримують. І індіанці діляться теж на дві категорії. Наприклад, я замовляв собі Domino's піцу десь два тижні тому, і мені індіанський хлопчик привіз. І я з ним порозмовляв, довго не міг, йому треба було бігти знову на роботу. Він сказав, так, я сплачую податки, все, я просто не захотів жити в резервації, захотів жити там, ну, звичайним життям, наприклад, да? Там, американці, та й все. Тобто, є індіанці, які їм все одно, і є індіанці, яким не все одно. І я зараз на території, яка відноситься, якщо я не помиляюсь, до нації Хопі. Хопі – це дуже така велика нація, і вони відрізняються від інших націй тим, що вони, ну, можна сказати, тобто не хопі, це хопі – це під плем'я, якби, да? А таке крутолезне плем'я – це наваго. І наваго, вони відрізняються від інших тим, що вони дуже, якби, вирішили не продаватися, і вони землі свої не продавали в той час, як інші нації це робили. Нації мається на увазі те, що ви розумієте під словом племена. Ну, самі круті були тут на півдні, бо я вже знаходжусь на півдні. Самі круті були апачі, і на півночі це були сілкс. Сілкс можна побачити фільм. Не знаю, як у вас він перекладається, за який Леонардо Ді Капрі отримав нарешті свого Оскара. Там ви можете побачити тих індіанців, і це була війна. Тоді була війна між американськими поселенцями, французькими, канадськими поселенцями і індіанцями племені Сіукс. І вони були досить ефективні і жорстокі воїни. До чого я це все веду? Апачі взагалі, їх порівнюють навіть з ніндзями з Японії. Апачі були дуже фірсом, тобто це були воїни страшні, яких всі боялися. Це були люди, я не знаю, якого вишколу там, розумієте? І все таке, я хочу вам це розказати. Для чого я це вам все розказую? Вітаю всіх і слава Україні! Я вам все це розказую, що їх вишкіл і їх героїзм довів їх до того, що вони зараз ось його продають сувеніри. Бачите? Травичка. І навіть американські флажки вони чіпляють. Розуміла? Ось до чого привело це все. А знаєте чому? А тому, що в них були різні племена. Давайте пройдемося зі мною. Я сподіваюся, не впаде ця штука, бо ця китайська штука, яка називається селфі-стік, вже поламалась, вона не розрахована на вагу
8 плюс сайфон, який досить важкий. Ей, добре. Собачка, туди краще не ходити, там стоїть позначки, що там приватна територія. Туди ходити не можна. Але я вам трошки покажу красу і бідність тих людей, які колись були великими воїнами. Ось ви можете подивитися. Ленки – це ковдра. Вони ковдри сьогодні продають. Вони продають ковдри, глечики та сувеніри там різні, які виробляють самі. Бачите, яка вулиця занедбана в деяких місцях. Все таке на ізоленті злеплено, розумієте, на скотчі. От. І тут багато років, приблизно 3000 років тому, знаходилась їхня форпост, так би мовити, таке місце, де вони мешкали своїм пуебло. Пуебло – це по-мексикански означає село, да? Поселення якесь. Ось я хочу, щоб ви подивилися, як це все виглядає. Це, друзі мої, так виглядає Аризона. Шум за вітру, я вибачаюсь, я не є повелителем вітру і не можу нічого зробити. Так, кудись я зайшов на заборочки. Давайте знову сюди станемо. І може тут менше буде вітру, да? І ось подивіться, і бачите, вони там якісь козна наліпили. Ну, то вже для розваги туристів. Також багато численності, багато, їх десятки тисяч індіанців. Їх досить багато. Не треба думати, що їх там, як євреїв, знищували прямо так поголовно. Те, що вам радянська історія розказала, вам там не розказують. Да, були справжні злочини, було. Так, що знищували ціле поселення, навіть з жінками і дітьми. І цим займалася армія президента Лінкольна, якщо хто не знає, да? Тобто ту історію, що вам розказали, що це була війна між північем і південем за те, щоб рабство не було. Це вам теж дуже багато чого розказали. І цих радянських людей, які сьогодні, які починають мені розказувати, як американців, які вони погані, як вони всіх індіанців познищували, да? Давайте не будемо навіть порівнювати з тим, як знищували українців. Я думаю, що там навіть нема що слів порівнювати. Так, ця територія, це, подивіться, Yellow Horse. Це, бачите, Navajo. Welcome to Navajo Land. Тобто це територія цього племені Navajo. І Yellow Horse – це їхній цей чіф. Вождь племені, так? Да? Ось його. Давайте, ладно, спочатку, поки ми перейдемо на Тумба-Юмба, поки що про індіанців порозмовляємо. Це прапор штату Нью-Мексико. Сонечко. Це прапор, ви знаєте який? Прапор свободи. Бо багато людей, ну що це каже? Багато людей не знає, що таке свобода. Це жовто-блакитний прапор Аризони. Бачите, є ще трошки такого. Бачите, жовто-блакитний. І повністю взяли жовто-блакитний, намалювали зірку. І прямо такі промені видно, коли встає сонце вранці. Або заходить в Аризоні. Дуже багато разів я це бачив і був вражений цьому. Так, ну, а тут вже такі пішли туристичні. Далі пішли, подивимося, що тут є. А у нас є так звані наскальні малюнки. Деякі з них досить повинні бути стародавніми, але багато з них не дуже. Так, оце я не знаю. Зараз ми зайдемо сюди і подивимося. Так, Бориспілю теж привіт. Бориспіль – це куди я прилітаю. І ось подивіться на цю красу. Бачите, як? Як прям тераса, а оце наскальні малюнки. Територіям резервація. Я не знаю, резервація дуже велика. Резервація дуже багато.
але я не бачу ніяких малюнків, я тільки бачу якихось придурків, які побили тут всі стекла і порозбивали маленькі пляшечки з краскою, з фарбою. Дивіться, бачите? Бачите, яке? Оце такий, як козирьок, і це така ямка. А це вони отаки видобували, і це їм допомагало ховатися від дощу там. І всього цього. Ось ми давайте сюди зайдемо. Ось тут бачите, як перша тераска йде. Тут можна було лягати, потім зверху щось там. Вже велике, величезне. Не те, що велике, а величезне. На жаль, камера цього не показує, як треба. І отам можна побачити оці малюнки, да? Ці їхні. Те, що вони малювали. От. Отак. Оце дуже багато тисячоріч. І отут вони. Тут вони мешкали, ці індіанці. А сьогодні вони продають ковдри, глечики, да? Ці черепа, худоби і все таке інше. Знаєте чому? Тому, що в них були різні боги. Наваха молилися богу Юля Скво. Да? А апачі молилися богу Порохомо. Розуміло? Апачі, до речі, довше за всіх воювали. І Джеранімо, вождя останнього апачі, який ще вчиняв спротив, його, з ним підписали угоду американці і його обманули. Це була справжня зрада. Вона записана в історії Сполучених Штатів. Справжня підступна підла зрада була. Да. Сіукс молилися богу Олежа. Кожен молився різному богу. Вони також розмовляли на двох різних мовах. Індіанці. Їх завоювали, тому що вони розмовляли на двох різних мовах. Половина племін розмовляла на українській, друга половина російською. Їх завоювали. Вони сьогодні продають глечики. Ковдри. Будь ласка, ковдри. Яка вам більш подобається? У полосочку? Чи з такими індіанським узорчиком? Ковдри, да? Ну, вишиванки. Ну, не знаю, не бачу. Ну, багато чого вишитого може бути. І все таке інше. І розважають вони туристів. А хазяйнують на їх землі. На тому, що було їхньому. Люди, які вміли об'єднуватися. Люди, які поменше витрачали розмови на те, який вождь з чиєю скво в якому вігвамі переспав, а індіанців це дуже цікавило. І бачите, що сьогодні? Бачите? Ковдри продають. Ковдри продають і нічого в своєму житті, ну, на території резервації, а в своїй країні нічого вони більш не вирішують. Вони екзотика. Вони сьогодні розважають туристів. Ось, будь ласка. Глечики. Бачите? Це індіанська ручна робота. Глечики, бідність, наркота, побиті шибки, да? Алкоголізм такий, що ви собі не уявляєте. А як вони виглядають? Ну, я не знаю, не хочу прямо тицяти камерою в обличчя. Вони дуже схожі на бурятів, тільки очі трошки поширше. Дуже-дуже схоже. Алкоголізм повальний. 80% просто алкоголіки. Бо їм дають. Їм не треба сплачувати податки. Їм там держава дає якийсь там... Американці їм дають якийсь там $600 на місяць. Житло в них безкоштовне. Бачите, який красивий. Це колись було дно океану. Вони хотіли, щоб їм все дали. Ну їм дали, нате. І вони спиваються. Від тих апачі, ви зараз подивитесь на тих апачі, вони 20 шагів пробігуть і падуть, і в них буде інфаркт міокарда. Чи ще якась херня. Бо вони вже більш все, вони всі жирні, вони всі важать по 200 кілограм, по 150. Всі алкоголики. Ну дивишся, все. От таке от сталося. Бо молилися різним богам. Бо обговорювали, який вождь з яким, що і як. Постійно вони, то вони з білими, з блідноликими, да? То вони за своїх, то вони проти своїх, то вони
На гвинтівка по скляні буси щось там зрадили когось, поміняли. І отак їх захопили. Да? І сьогодні... Дивіться на цю красу, а? Дивіться на цю красу. Нація бомж. Нація бомж це називається. Ну, в них є казино, так, да, багато. Ну, всі казино. Групка. Групка. Хто Бога їхнього за бороду схопив, хоча в них нема бород, ну, я не знаю, за носа схопив, мабуть, да? Оця групка індіанців відчуває себе добре. А інші на них працюють, горбатяться і виживають хто як може. Вам нікого не нагадує? Я вам ще не то розкажу. І от мені, коли я вам кажу про конгрес, коли я вам кажу про об'єднання, дайте я зайду сюди кудись, щоб цей вітер, може, трошки менше буде. Якось тут. Не знаю куди. Нормально чудно? А, коли я вам кажу про об'єднання, коли я вам кажу про конгрес, знаєте, що з вас робить половина? Половина з вас починає мені надсилати посилання з Ютубу. Про те, який поганий Білецький. Як Азов вбив там того хлопця, да? Як Якова Осташа зараз я там запустив пару разів, да? Бо нам треба молодь підтягувати на цей конгрес. Мені людина про цього Якова Осташа побачив 2 тижні тому, що я там його десь запустив або лайкнув. Він як почав мені скидувати купу посилань, який Яков Осташ у нас рейдер, який він захоплює, як він там те робив, як він там все робив. Ну мені це не цікаво, людина цього не розуміє. Ви кажете, як це ви так не звертаєте уваги на журналістське дослідування? Запам'ятайте одну просту річ. У вас журналістське розслідування роблять лише 2 outlets, media outlets. Це Дмитро Гнаб і, я не знаю, може це одне і те ж, я можу плутати. Тобто схема і наші гроші, оці діла. Чому? Тому що їх спонсорує Радіо Свобода. А Радіо Свобода спонсорується Європою та Америкою. Ці люди можуть собі дозволити займатися незалежною діяльністю. Всі інші у вас журнашлюхи. Тому дивитися ваші там ці так звані журналістські розслідування мені не цікаво. Бо ви ще Шарія. Шарій вважає себе журналістом, наприклад. Але ця людина працює просто ну, на гроші і все. Я не вважаю цю людину журналістом. Йому ще до журналіста ще далеко. Він зашорений. В нього є своя якась особиста думка. У журналіста її не повинно бути. Журналіст повинен подавати інформацію, а люди повинні для себе вирішувати. Журналіст не повинен інтонації голосу робити. А журналішлюха робить, розумієте? Тому, коли ви мені це все насилаєте, мені це не цікаво. Мені Україна понад усе. А на Білецький понад усе. Якщо я сказав, треба вийти, може, і захистити національний корпус, то це не значить, що я Брежнєв, а Білецький Хонекер, і ми будемо в засос до синіх зубів цілуватися. Це зовсім це не означає. Це означає, що в Азові є багато порядних людей, героїв справжніх України. І треба вийти за них, а не за Білецького. Чого ви постійно у вас вождь? Жовта коняка, Yellow Horse, жовта коняка. У вас вождь жовта коняка, це дуже важливо, да? Юля, скво, бог, племені, це дуже важливо для вас. Україна повинна бути вище особистості. Запам'ятайте це. Яка у вас реакція? Сьогодні я знову пощу Осташа, тому що він сказав, що він зробить скляну кімнату, привезе її на Майдан, і там вони будуть розповсюджувати ідеї Конгресу. Бо ідея Конгресу є зараз важливою, це пріоритет, це шлях. Шлях усунення цієї колишньої партійної номенклатури, а сьогоднішньої так званої політичної еліти, яка нічого з часів Радянського Союзу міняти не хоче. Це шлях усунення їх від влади. Мені зараз не до того, чим там Осташ займався раніше. Не до того. Спочатку нам треба встановити закон однаковий для усіх, справедливість однакову для усіх, цивілізоване правило гри. Тоді ми можемо розслідувати, чим займався Білецький, чим займався Осташ, чим займався Ташбаєв. Тоді, що у вас? Yellow Horse, що у вас з пріоритетами? Коли ви їм навчитеся? Будь ласка.
Ви вже готуєтеся ковдри продавати, та глечики, та вишиванки, щоб до вас приїжджали московські ці кирзові чоботи і сувеніри у вас купляли? Вже готові ви? То продовжуєте в тому же дусі. А чому б ні? Ну де взяти того розуму? Я не знаю, де його вам дати. Задумайтесь над простою логікою. Те, чим ви займалися 26 років, те, чим ви займалися, ну добре, останні 10 років, оці так звані розслідування, оці викривання, хто є хто, воно до чогось довело? Воно довело до результату якогось позитивного. Ні до чого воно не довело. Воно вас розсварило і цим маніпулюють і користуються як завгодно. Ви вже дійшли до рівня тумби-юмби. Вам достатньо про кого завгодно щось вкинути. І половина з вас вірить це абсолютно. Для вас це абсолютна істина в останній інстанції. Це до котрого треба дійти було низького розумового цього рівню. До якого? Ну що це таке? Це люди, які... Ну, можуть навіть заробити собі, щоб в них був інтернет якийсь, або девайс, з яким цим інтернетом можна користуватися. То що казати про простих селян, які там сидять в їх селах, взагалі нікуди не вилазять. Там в район виїжджають, там іноді щось придбати і все. Ви готові продавати ковдри? Давайте я вас навчу, я вам все покажу, що треба. Ви що? Та які проблеми? Давайте! Зараз ми скажемо, який Білєцький поганий, який Семенченко поганий, який Ташбаєв поганий. Всі не такі, всі не ідеальні. Ось ось ковдра, будь ласка. Дизайн беріть собі на озброєння. Травичка, травичка. Дуже популярна серед туристів, дивіться. Ось ось, будь ласка. Ось ось, бачите? Черепок. $60, до речі. Ну, у вас буде 60 гривень. Корову там десь завалите, оце треба виздобувати його, да? І оце туристи будуть у вас купляти, а чого ні? Будуть їсти борща вашого, за свій видавати, да? Будуть росіяни в Америці розказувати, що борщ – це їхня страва, не ваша. Готові до цього? Ось ось, такі магазинчики у вас будуть. Бачите, які рішитки? Бачите, які рішитки? Знаєте чому? Бо американці сюди не полізуть ламати, а індіанці лізуть і у своїх же крадуть. Нікого не нагадує, ні? Бачите, які рішитки? Зараз фініксі буду, побачите, там ніяких рішиток немає. Ось це індіанська. Зате вігвам, який ми побудували, бачите? Оце Верховна Рада Вождів. Бачите? Вігвам. Отак. Готові ви до такого чи ні? Які вивіски красиві, так? Аж Токіо нагадує, або Лас-Вегас, так? Ви бачите, як? Я не можу. А це знаєте що? А це знаєте що? Ні, це не піньки. Ви знаєте, скільки цьому дереву? Це дерево, бачите, дерево. Знаєте, скільки йому років? Мільйони. Воно окам'янівше. Це ще ліс юрського періоду. Це коли ще динозаври ходили. Перетворилося в камінюку. Отак от. Яка історія, які традиції, да? Яка культура і все. І до чого? Ну, раз на рік їм устраюють танці. Ось я покажу зараз. А це вони там вдягаються. От як на вігвамі намальовано, бачите, так? Да? Вдягаються пір'я. І в них... Це вже спортивне змагання, там табло і хто кого перетанцював. Як ви вважаєте, це ви вашим дітям готуєте? Це ви готуєте вашим дітям, коли ви не виходите за Донбас, а тільки ротом своїм лячкаєте, який Семенченко аферист. Це ви готуєте вашим дітям, коли ви не виходите за національний корпус, а лише лячкаєте своїм ротом, який Білєцький, який він там Аваковець і все таке. Якщо він співпрацює з Аваковим, ми розберемося з ним. Але спочатку цю систему треба усунути, чи як? Чи як? Чи з Білецьким будемо розбиратися? Ну добре, розбирайтеся тоді.
Що ви можете йому зробити? Як ви можете? Може, в суд ви його заберете? Чий суд? Олігархів? Куди ви поведете Білєцького? В суд олігархів? Ну, я взагалі не розумію, на що це цирк? Ви готові боротися за те, щоб ваші діти не жили отак? Готові ви чи ні? Ви готові, щоб ваші діти не були розвагою для туристів, алкоголіками? Важили по 200 кілограм, що ледве ходити можуть. Це нащадки великих воїнів. Нащадки великих воїнів. Нічого не залишилося від цих воїнів. Нічого. Ви готові до цього? Бо це з вами станеться, якщо ви будете молитися різним богам, якщо ви взагалі будете собі якісь богів там, з вождів робити богів, якщо ви будете різними мовами розмовляти, якщо ви одне одного не будете розуміти, це очікує ваших дітей. Ви загинете так званій боротьбі, да? Ну, ні, не думайте, деякі з вас, які справжні, загинуть справжні боротьби. Всі інші загинуть від того, що ліки не ті, розбадяжені. Їжа не та, екологія не та. Швидка доїхати не може, бо ніхто сніг не прибрав і прибрати не збирається. Бо система не працює. Не працює система. Бо ніхто ні за що не відповідає. Бо треба все знов забрати і повернути державі. Ага. Халяви хочеться, да? Ой, майно, майно не це, не оформили. Усі вже є майно, ми всі багаті. Ми всі багаті, насправді. Ми ж багаті всі, у нас всіх є майно. Якщо ми його оформимо, то приїдуть американці і будуть нам платити за оренду, і ми будемо нічого не робити, і в нас буде багато грошей. Ага, скляні буси ще вам дадуть. І за 24 долара і дві пляшки віскі куплять у вас остров Манхеттен, де сьогодні квадратний метр землі коштує 1 250 000 доларів. От що станеться. Всі ваші багатства в сраку засунете. Ну, будете оце танцювати. Футболочки продавати і танцювати. І все. Оце ви готуєте вашим дітям. І ви мені розказуєте про свої журналістські якісь розслідування. Які у вас там є журналісти? Які у вас там є розслідування? Що у вас там є? Ви хочете щось розслідувати? То будь ласка, я ж вам не забороняю. Будь ласка, розслідуйте. Хто вам забороняє? Беріть, збирайтеся у групи. Аудіо, відео, фіксація це називається. Збирайте матеріал, показуйте, як вони в підворотях ручкаються. Зніміть про ту хату, в яку ходять депутати, натискають кнопочку, і там дівчата їх з ними бавляться. Візьміть Мустафу Найєма і зніміть, як він туди ходить і трахає дівчат. Чому ви це не зробите, а? Що ви мені насилаєте? Да я в 10 разів більше за ваше знаю, тільки фактично, ніж те, ті ваші плітки і чутки, які ви розсилаєте до одному, і це у вас тумба-юмба, ви цим бавитеся. А дітей ви готуєте до цього рабства. Дітей ви готуєте, щоб вони в сувенірних шапах працювали. Ось ви що робите. Ідіть і розслідуйте. Розслідуйте Найєма, як він користується благами партійної номенклатури, так званої, да, колишньої. І не один він туди ходить, да? Кнопочку треба натиснути, охорона стоїть, всі діла. І там дівчатки чекають. Чого ви це не розслідуєте, а? Розслідуйте Білецького, як він зустрічається, про що він розмовляє. Ні, ви тільки плітки, тільки Ютуб, оце ви щось побачили, нарізали, свій голос свій хтось ставив і все. Так і про Ташбаєва багато чого можна почути, слухайте. Про кого завгодно. Візьміть з Росії наріжте, з всіх новоросійців так званої понарізайте. Там багато журналістських розслідувань, чому ні? Скільки ви будете на цьому рівні знаходитися? Мені просто цікаво. Якісь стебільниці, одна прибігла, моє відео, де я матюкався, так? Коротенько, але з матюками, ну, щоб до багатьох дійшло, розказав, чим відрізняється Конгрес від всіх інших цих фейкових движняків. Бо вони фейкові, навіть коли люди там, багато з людей серце на це віддає, за те, що стратеги там сидять кухонні, або селищні, так? Або районні. Ну, не Наполеони вони, розумієте? Не Наполеони. І вони не розуміють, що граючись
в більярд або в карти за правилами олігархів, якщо вони встановлюють правила, як вони можуть бити по цим шарам, і як ти можеш бити по цим шарам, ніколи цю гру не виграти. Це ж елементарщина, але це треба розуміти. Але це важко зрозуміти, коли в тебе рівень стратегічний, ну, далеко дуже до Наполеона, да? І вони починають прибігли туди і починають писати, а хто гроші буде давати, а хто буде знову проплачувати? Та ви звикли до цього задзеркалля, де постійно у вас іде театральна вистава, де постійно хто щось заказує. Знаєте, чому іде заказуха? Тому що ви самі ні на що не здатні. Ви ні на що не здатні. Ви будете сидіти і чекати, поки хтось прийде, принесе котлету грошей і скаже, треба зробити те і те. І ця бетлота, я вибачаюсь, приходить і починає мене ще засуджувати. Та ви бидло! Ви звикли все робити за гроші. І ви весь світ міряєте цим. Ви думаєте, що весь світ так працює? І що всі люди такі? Ні. Вибачте, я виключення. Слава Богу, переливання крові пройшло. 20, більше ніж 20 років на Заході. Слава Богу, я вдячний Богу, що в мене була мужність піти на такий крок, поїхати в невідомість, без гарантій, без родичів, без грошей, без нічого, без легального статусу. Поїхав, зробив сьогодні, я вдячний Богу за те, що я це зробив. Добре поміркуйте, чим ви займаєтесь. Добре поміркуйте, чим ви займаєтесь. Для того, щоб їх перемогти, треба все організувати. Я це організовувати один не можу. Я можу лише довести це до декілька людей. Я можу лише дати якісь підказки. Я можу особисто бути куратором, ну, 2-3 груп розвідників. Все, більше я не можу. Я можу створити центр, що я і роблю, в Європі, в Америці. Ці аналітичні центри будуть збирати, аналізувати і робити правильні архіви інформації. Нам треба архівувати всіх злочинців, нам треба готуватися до того, що ми прийдемо до влади і буде покарання всім, хто звинуватив перед українською нацією. Але ми не можемо це зробити без вас. Ми не можемо це зробити без вас, а ви не можете нам допомогти. Тому що ви всі зайняті, що там Осташ, що там Білецький, що там Семенченко, що там той, що там Гаврилюк. І чи йде цей, як його, цей Океан Ельзи в президенти? Чи Зеленський, чи ще хтось? Ну що з вами? Ну будете тумба-юмба, будуть ваші діти сувеніри продавати, що не зрозуміло? Ви хочете стати могутньою нацією? У вас десятки мільйонів, у вас потенціал розумовий, який ви витрачаєте на якусь херню, замість того, щоб створювати державу, створювати наукову базу, створювати свої айфони, свої ракети, свої автівки. Ви повністю сидите в оцій херні. І що Ташбаєв намагається зробити? Він намагається вас об'єднати. З перших днів, з 14-го року, тільки я почав спілкуватися з представниками сучасного українського суспільства, це перше, на що я звернув увагу, як ви одне до одного ставитеся. Як вороги. То з такими побратимами і ворогів ніяких не треба. Не думайте про це. Скільки можна? Не насилайте мені цей так званий компромат одне на одного. Думайте про те, що вас об'єднує. У вас олігархічна система, пострадянська, колишня партійна номенклатура, герой України, цей Олексій Порошенко, свого сина навчив, як було при партії, да, і щоб так і залишалося. І вони тим же самим займаються. Скориставшись своїми посадами своїх батьків, вони повністю захопили всі багатства, які по Конституції належать вам. Не печатки не вистачає, пані Ріма Білоцерковська, а більше розуму не вистачає. Вони все це захопили, вони все це приватизували. І вони вас одне з одним зіштовхують і розказують, який Ташбаєв неадекватний, який Семенченко аферист, який Білецький там повністю слуга Авакова, які ті всі тітушки.
Ви спочатку знайдіть хоч одного справжнього тетушку. Ви одного знайти не можете, який навіть обличчя своє показав. Ті блакитні курточки бігав. Ви його знайти не можете, хто він і що він. Покажіть, на що ви здібні. Знайдіть цю людину. Не те ім'я, що перше одразу опублікували, воно було неправильно. Знайдіть насправді, хто це був. Бачите? Ви одну людину не можете покарати. Як ви покараєте систему? Як ви усунете цю систему? Як ви знімете з себе це ярмо? Про що ви повинні думати? Ви повинні думати. Станьте перед дзеркалом, подивіться собі в очі. І скажіть собі наступне. Все, що я робив до цього дня, призвело до того, що я маю на сьогоднішній день. Значить, що я повинен зробити? Я повинен змінити своє відношення, свою методику, свої вчинки, свої слова. Я їх повинен змінити, бо це явно не працює. Безкінечні обговорення, плітки, чутки не працюють. І цим займаються у вас, ну, абсолютна більшість, навіть людей, які, ну, я не знаю, я вважав, що вони можуть щось... Ні, вони тільки посилання надсилають, хто там як всрався. Оце у них пріоритет, а Україна понад усе. Лише пусті слова. Лише пусті слова. Ваше его понад усе, а не Україна. І поки ви це не зміните, нічого не буде. А воно йде кудись, воно розвивається. Ви думаєте, еволюція стоїть? Ні, еволюція стоїть. Все, що треба для перемоги темряви, щоб порядні люди нічого не робили. Завтра поспілкуємося на тему конгресу, відповім на всі запитання. Буде довгий ефір. Дякую за увагу.